Частина Одеси під загрозою затоплення. Дамба, яка розділяє місто і Хаджибейський лиман, останні два десятиліття в аварійному стані. Рівень води щороку збільшується, і прорвати греблю може будь-якої миті. Під загрозою життя 30 тисяч людей. Що робити, аби запобігти катастрофі? Далі у сюжеті. Тут був пляж, тут була байдарична станція, тут була лодочна станція. Все життя пані Тетяна прожила біля Хаджибейського лиману і пам'ятає часи, коли сюди масово приїздили відпочивальники. 80 років Одесу та водоймище розділяє дамба, що 20 років перебуває в аварійному стані. Рівень води в лимані щороку підіймається, і сьогодні відмітка показує майже 2 метри. Під загрозою затоплення 30 тисяч людей. Якщо, не дай Бог, дамбу рванет, то ми всі попливемо. Щоразу, коли в місті та області вирує негода, руйнується підпірна стіна дамби. Востаннє під час урагану Юля хвилі пошкодили бетонні блоки, а вода розливалася прямо на дорогу. Об'їзна дорога. Хто хоче, щоб його смило, під'їжджайте сюди. За словами фахівців, якби негода вирувала протягом 2 днів, то дамбу зруйнувало б вщент. Відтак вода затопила б промислову зону Одеси. Ця вода, яка вийде з лиману і потрапить на пересип, а тоді вона ж виліться природно в море. І це будуть просто мільйони кубометрів дуже забрудненої води, яка на кілька років забруднить усю акваторію Одеської затоки. До того ж, гребля не має господаря. 4 роки тому її відремонтували за рахунок міста та області і витратили 44 мільйони гривень. Втім, укріплення й надалі руйнувалося через помилки в проєкті. Міськрада Одеси готова взяти об'єкт на свій баланс, але лише якщо її відремонтують за державні кошти. Ряд наші пропозиції вже були передані. Це проєктування, це розробка проєкту, виділення средств на проєкт срочно. Аби запобігти екологічній катастрофі, необхідно провести комплекс дій. Терміново залатати дірки в підпірній стіні і попередити подальше руйнування. Це можна зробити лише тоді, коли зведуть станцію аварійного викиду води. Самий головний варіант – будь-який закритий водойом має мати аварійний зброс. Тобто той зброс, який при такій аварійній ситуації працює постійно. Після спорудження нова дамба може прослужити не менше 100 років. Тетяна Анкудінова, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube і стежте за найоперативнішими та найактуальнішими новинами України та світу.